Посадку дерев можна здійснювати навесні, а можна також і восени, але не пізніше, ніж за 2 тижні до замерзання ґрунту. Ями краще готувати восени і заправляти їх плодородною сумішшю. Під всі плодові дерева ми готуємо стандартні ями. Це на родючих ґрунтах глибиною 50 см і шириною 60 на 60. Якщо ґрунт піщаний, то краще готувати більш глибші ями, метр на метр, і заправляти їх плодородною сумішшю. Перед цим на дно ями робимо подушку з глини сантиметрів 20. Це як водоупор у нас виходить. От. Якщо ями викопані, то на дно краще насипати перегній або, буває, свіжий навоз, тоді відокремлювати його шаром ґрунту сантиметрів 20-30, щоб не попалити коріння. Перед садінням краще взагалі на ділянці скопати ґрунт і з розрахунку на 1 метр квадратний внести добриво під перекопування. Це гній 4-6 кг на метр квадратний, 60-70 грам суперфосфату і 30 грамів калійної солі. Якщо ми потім робимо в жалунки, то краще додати тільки перегній. На дно ями 6-7 кг перегною додаємо і примішуємо з плодородним шаром ґрунту. Буває так, що приходиться садити не тільки восени, але й навесні. Тоді посадку здійснюємо з таким розрахунком, щоб це було на початку весняно-польових робіт, коли ще підвищена вологість повітря. Тоді саджанці краще приживлюються. Це виходить десь у нас перша декада квітня, третя декада березня. Саджанці повинні бути одно- або двохрічні краще, щоб не було ніяких механічних пошкоджень ні в зоні кореневої системи, ні в зоні штамбу. Встановлюємо саджанець з таким розрахунком, щоб після того, як ми посадимо, місце щеплення було у нас на рівні з ґрунтом. На зону кореневої системи повинна попадати земля з верхнього родючого шару ґрунту. Треба утоптати добре ґрунт, щоб щільно він прилипав до корінців. І вилити не менше, ніж 30 літрів води, щоб вода повністю заповнила об'єм ями і щільно земля прилипала до корінців. Треба витіснити повітря. Поки така сметаноподібна у нас маса землі, ми можемо регулювати це місце щеплення. Бачите, воно повинно бути у нас з рівнем ґрунту. І робимо обов'язково луночку, так, щоб вода, коли будуть дощі, залишалася у нас в лунці. І обов'язково треба замульчувати ґрунт, щоб він був такий рихлий. На зиму краще місце щеплення прикривати. Тобто ми можемо підгорнути, спочатку обгорнути, а потім зробити такий холм. І так воно буде й зимувати. Хочу закцентувати вашу увагу, тому що коли ви вносите в ґрунт перегній, дуже часто там трапляється, що є личинки хруща, тому тоді треба робити затравку актарою або базудіном проливати, щоб знищити ці личинки. Як правило, це буває весною, найвища їх активність, і цьому треба приділяти увагу. Висадили ми так рослину, можемо поставити кілочок, от, щоб краще переживалася коренева система, або ще обгорнути, щоб не було сонячних опіків на корі. Білити не треба молоді деревця, такі одно-двохрічні. Краще агроволокном чи якимись мішками від сміття треба їх обгорнути.